Художники і сучасні технології. Чому краще вчити анатомію, ніж все життя обводити фотки в фотошопі чи проклеїти? Мова тіла, мова виразу обличчя. Це та мова, якою ви вже говорили з вашими батьками до того, як навчилися говорити українською. Ви знаєте її досконало, ви знаєте її на свідомому і підсвідомому рівні. І до ідеального, до найзрозумілішого стану її довели танцюристи, гімнасти і художники. Саме ці люди розтягують можливості тіла. Художники, малюючи тіло, трошки менш реалістично, ніж воно є насправді. А танцюристи фізично просто розтягують своє тіло, тому що, звичайно, не кожен з нас може сісти на два мінусових шпагати і гнутися в таких позах, в яких гнуться танцюристи. Отже, для того, щоб зробити позу вашого героя виразнішою, для того, щоб зробити її драматичнішою, для того, щоб яскраво промовляти через візуальну комунікацію як художник, вам потрібно знати анатомію. По ті референси, які більшість обирає, то там на них дерева, просто затиснуті, дерев'яні, не гнучкі і не пластичні люди в пластмасових позах.